З 31 серпня у кінотеатрах України йде документальний фільм «20 днів в Маріуполі». На показ до Дніпра приїхали герої стрічки та творча команда. У документалці показані перші 20 днів повномасштабної війни очима мешканців Маріуполя та тих, хто там на той момент перебував. Один з героїв – поліцейський Володимир. Чоловік розповідає, через 20 хвилин після початку війни вже був на своєму робочому місці. Насправді війна розставляє крапки. Якщо потрібно було робити, ніхто не вивчав, ніхто не мав ніяких інструкцій, яких команд. Поліцейські з урахуванням досвіду вирішували це самі. І ми самі це вирішували. Поліцейські прибули, допомагали людям знаходити сховища, де можна було рятуватися. Допомагали люди з їжею. Добре, що тут є преса, знімайте. Загалом журналісти відзняли 30 годин матеріалу, а сам фільм триває 80 хвилин. Відправляли відзняти матеріал в єдиному місці, де був інтернет – з офісу мобільного оператора у Маріуполі. Василиса згадує, як приїхали з командою в Маріуполь за годину до початку повномасштабної війни. Ми з командою порадилися, що ми будемо залишатися, тому що ми вже бачили, що усі міжнародні журналісти покинули місто. Тобто ми бачили, що їхні автівки стояли біля там одного місця, де всі ми проживали. А в якийсь момент автівок вже не було. І ми зрозуміли, що журналістів просто немає. This is painful to watch. 15 березня команда вирішила виїхати з Маріуполя, щоб зберегти дорогоцінні кадри. Місто ще знаходилось під українським контролем, але на жаль, деякі райони вже були захоплені росіянами. Да, і наше перебування в місті було досить лімітованим. І залишатись далі було досить ризикованим і логістично для нас складним, бо ми втратили свій автомобіль. І сім'я Володимира поліцейського нам допомогла виїхати з Маріуполя. But the camera will not let it happen. Анастасія плакала, переглядаючи фільм. Вона сама переселенка з Лисичанська. Так як у мене троє дітей, так коли там щось за дітей, я просто плакала. Дуже, дуже сподобався фільм. Фільм «20 днів в Маріуполі» планують подати на Оскар. Я вважаю, повинно статися, тому що ми повинні бути зацікавлені у номінації такого фільму. Я вважаю, що той фільм мають не те, щоб там думають, чи подивитися, чи не подивитися, зобов'язані подивитися усі, хто має тризуб на своєму паспорті. У фільмі показані звірства росіян, які вони вчиняли у Маріуполі. Його вже передивилося чимало українців. 20 днів у Маріуполі зібрав в прокаті понад 500 000 гривень.